Дизель-поїзди, що обслуговують приміські маршрути, зношені на 90%. Про це посадовці повідомили під час оперативної наради в облдержадміністрації. Саме стан рухомого складу найчастіше стає причиною закриття окремих напрямків. Втім, проблемним є також відшкодування коштів за пільгові перевезення. Основна причина – це неодноразові порушення, які полягають або в регулярності виконання рейсів, використання транспортних засобів, не передбачених договорами, або в неадекватному поведінці водіїв по відношенню до пасажирів. Що ж до перевезень пасажирськими автобусами, то на Прикарпатті є понад 800 регулярних внутрішньообласних маршрутів. Крім того, кажуть посадовці, добре налагоджене міжнародне та міжобласне сполучення. А от недобросовісні перевізники періодично змінюються. Лише за минулий рік достроково розірвано договори з 25 із них та надіслано 45 попереджень про усунення виявлених недоліків. Приміські сполучення в першу чергу закриваються, як мною вже було сказано, через неналежний стан діючого наявного рухомого складу, а також через неналагоджений певним чином контроль за пільговими перевезеннями, що не дає «Укрзалізниці» обґрунтовано звернутися до органів місцевого самоврядування за відшкодування втрат доходів від пільгових перевезень. Що ж до авіаперевезень, то пропускна здатність Франківського аеровокзалу становить 120 пасажирів на годину. Аеропорт приймає повітряні судна всіх класів, окрім надважких. Втім, кількість таких прийомів обмежена через стан злітно-посадкової смуги. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.